Приблизно 2,5 роки потрібно, аби звести новий аеропорт. Про це на брифінгу повідомив голова обласної адміністрації Олександр Бондаренко. Держава фінансуватиме будівництво злітно-посадкової смуги, адже це стратегічний об'єкт. Щодо смуги, то на проєктування комплексу аеродромного та побудови першої частини ми наразі запросили 1 мільярд гривень на 2020 рік. І на проєктуванні там частка теж перейде на побудову 200 мільйонів з поточного бюджету. Термінал будуватимуть коштом приватного інвестора. Так вигідніше, запевняють в обладміністрації. Виділити 70 мільйонів доларів на проєкт готовий Олександр Ярославський. Він вже мав справу з харківським аеропортом. За проєктом литовища будуть схожими. Однак об'єкт у Дніпрі зможе приймати більше пасажирів. Сам термінал буде порядка 25 тисяч квадратних метрів, буде VIP-термінал, буде перон на 22 самоліти. І впереді, перед пероном буде нова полоса на 3200. Побудують і термінал, і смугу поряд зі старим аеропортом. За проєктом він працюватиме до відкриття нового литовища. Почати роботи планують навесні. Однак нині важливим у цій історії є друге читання бюджету, що відбудеться наприкінці жовтня. Адже до нього мають включити кошти на смугу. Євгенія Москалець та Богдан Пападін. Деталі.